Пепкорт, гранд-фолк зі Львова, що означає «основа народна». Трошки пограємо вам різної європейської народної старовинної музики. Наразі кельтська музика, Південна Франція, бретонські танці. Поїхали. Румба. Продовжуємо далі кельтську музику. Танець називається «Кураж». Ще раз хочу нагадати, це
Північна Франція, провінція Бретон називається. Ми там виступали, грали в клубах, вони знають свою музику, дуже люблять. Ми там і українську музику грали, переважно от їхню, бретонську. Ще одну французьку композицію заграємо, називається, виконаємо, це вже період Ренесанс, танець називається Турдіон. Це народна музика, але П'єр Атаньян в 15 столітті популяризував ці танці, і вони стали на всю Європу відомі. Стали їх танцювати не тільки в Франції, а і в інших країнах Європи. Ще, ще раз, Турдіон називається танець. Thank you.
ми пограємо трошки шотландської музики. Ще одна шотландська п'єса періоду Ренесанс називається «Over the Hills». Thank you.
виглядіти. Іспанська п'єса «Стелла Сплендонс», як перекладається, прекрасна зірка, присвячується Діві Марії. Теж медитативна музика, куплетів дуже багато, пограємо недовго. Thank you.
містична кельтська мелодія, яка є в нашому репертуарі. Thank you.
останню взагалі п'єсу нашого виступу сьогоднішньої «Коломийки». У нас є диски, 40 гривень коштує диск, шотландська, ірландська музика. Бажаючі, будь ласка,